Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз блок новин. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться далі. Потрійне ДТП із постраждалими. Ввечері вівторка на проїзді Гальченка у Дніпрі зіткнулися два «Дайву» та «Шкода». Зі слів водія «Дайву» «Нексія», він рухався в бік проспекту Богдана Хмельницького і зупинився перед зеброю, пропускаючи пішохода. Ззаду їхав «Лано», скермувальник якого не встиг загальмувати і виїхав на зустрічну смугу. Там перед переходом стояла «Шкода», у яку врізався «Ланос», а потім вдарив «Нексія». В аварії травми отримали три людини. Водія і пасажира «Ланоса» доправили до 16-ї лікарні Дніпра. Кермувальника «Шкоди» в лікарню номер 4. На Дніпропетровщині поліцейські затримали автокрадія. Правоохоронці кажуть, у Кам'янському 35-річний чоловік вкрав автівку місцевого жителя, погрожуючи предметом, схожим на пістолет. Транспорт знаходився на подвір'ї будинку. Потерпілий звернувся до поліції. Підозрюваного затримали вже за годину, коли він намагався виїхати на вкраденому авто з населеного пункту. Ним виявився неодноразово засуджений дніпрянин, який лише 3 місяці тому звільнився з тюрми. Викрадача автівки взяли під варту. «45 тисяч дітей Дніпропетровщини отримали 970 мільйонів гривень аліментів. Про це повідомив керівник Південно-Східного межрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі Іван Легостаєв. Крім того, минулого року понад 345 мільйонів гривень державна виконавча служба стягнула з боржників на користь держбюджету та домоглася виплати 86 мільйонів гривень заборгованості із зарплати та понад 10 тисяч працівників регіону. Також на прес-конференції очільник відомства нагадав про послуги, що надає Міністерство юстиції. Їх понад 20. Серед них є малятко, видача свідоцтва про народження дитини в пологових будинках та реєстрація шлюбів за добу. А окремо хочу звернути увагу, що активно впроваджується сучасна послуга «Шлюб за добу». Це є проєктом Міністерства юстиції. У минулому році у приміщеннях підприємств організаторів було зареєстровано 2304 шлюби, з яких 1336 у Дніпропетровській, з них 588 з громадянами іноземних держав, і отримано коштів 2 мільйони 381 тисяча гривень від реалізації цієї послуги. І про коронавірусну статистику. За добу на Дніпропетровщині виявили 234 нові випадки ковід. Найбільше захворілих у Дніпрі. Корону підтвердили у 98 місця. Далі в антирейтингу Кривий Ріг, Кам'янське та Новомосковськ. Натомість подолали хворобу 324 мешканці області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в Україні за минулу добу діагностували коронавірус у понад 7 тисяч хворих, а одужали 5118 людей. Найбільша кількість інфікованих за добу зареєстровано в Івано-Франківській, Вінницькій, Чернівецькій та Закарпатській областях. Лідери змін. У Кам'янському фінішувала одноіменна навчальна програма особистісного і професійного зростання для молоді. Її ініціатором став Центр молодіжних ініціатив за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Три дні заступник мера, керівники підприємств та управлінь показували студентам та школярам, як вони працюють. Окрім цього, юнаки і дівчата ознайомилися з роботою ЦНАПу, який є лідером з надання послуг в Україні, та запропонували свої ідеї щодо вдосконалення його роботи. Після навчання очільник міста Андрій Білоусов зустрівся з учасниками програми, відповів на запитання і вручив молоді сертифікати. Протягом цих днів ми відвідували різні установи, дізнавалися про роботу громадського сектору, тобто ми були в СНАПі, ми були в міській раді, і це було мені дуже цікаво, тому що таке це не вивчається в школі, і взагалі як це працює, ці органи місцевого самоврядування, це було дуже цікаво, так як взагалі в майбутньому, можливо, я думала щось пов'язати з роботою з громадськістю, і це було як цікавий досвід. Виховуватимуть патріотів і розвиватимуть національні традиції. В Україні створили Асоціацію бойових мистецтв. Ініціатори кажуть, збираються об'єднати українські клуби бойових мистецтв та ті, що працюють в українських діаспорах за кордоном. Зараз працюють над спільною проукраїнською ідеологією та кодексом честі, які поширюватимуть серед спортсменів. До асоціації вже долучилися деякі дніпровські та запорізькі клуби. Зокрема, учасники асоціації збираються працювати над тим, аби бойова козацька культура мала більше підтримки з боку держави. Із створенням асоціації
у батьків, які шукали гуртки спортивні, де б викладали українською мовою, які б шукали спортивні гуртки, де б розповідали, що Україна – це наша батьківщина, що українська мова повинна домінувати в нашій державі, у них цих питань стане менше. З весною та піснею в серці. В Кам'янському відбувся щорічний конкурс-фестиваль «Вінок України». Вже втретє у вокальній майстерності змагалася студентська молодь в 8 навчальних закладів. Родзинка конкурсу учасники мали виконувати виключно українські пісні. Від народних до хітів сучасної вітчизняної естради. Деталі в наступному сюжеті. Від народних до естрадних. Лунають один за одним вокальні номери на новій сцені Кам'янського театру імені Лесі Українки. Юні підкорювачі дівочих сердець Руслан та Владислав обрали хіт рок-гурту «Океан Ельзи» і не прогадали. Хлопці кажуть, прийшли на конкурс не заради перемоги, а заради атмосфери і спіймати в черговий раз кайф від виступу на сцені. Разом виступають вже 4 роки. Люблю співати, мені подобаються українські пісні. Ще я люблю перероблювати з російських пісень на українські. Я на цьому конкурсі виступав у тому році. Ну, це, по-перше, показати себе людям. А по-друге, цікаво дуже. На сцені театру змагаються кращі голоси студентської молоді Кам'янського. Ті, хто подолали майже двомісячний відбірковий тур і пройшли до фінального пісенного конкурсу «Вінок України». Фестиваль щорічний і проходить вже втретє. У конкурсі тільки українські пісні, це патріотичне національне виховання молоді, дітей, тому що всі у нас вже полюблять українську пісню. Я думаю, що таких конкурсів буде дуже багато в цьому році. Я думаю, що коронавірус відступить і дасть можливість нашій молоді ще більше розкритися і їхні показати таланти. 17 номерів представили учасники журі. У його складі і двоє професійних співаків. Судити обіцяли неопереджено, але врешті перемогу вибороли аж троє. Студенти трьох різних навчальних закладів – Анна Нельга, Кирило Муштей та Марія Бажан. Останній здобути перемогу не завадило навіть хвилювання. Юна співачка трохи забула слова пісні, але не розгубилася. Річна Маша співає, як сама зізнається, з самого малку. Музикою займається з 5 років і мріє пов'язати з вокалом своє життя. А поки вчиться в коледжі на економіста. Конкурсну пісню, каже, обрала випадково. А вийшло. Саме хіт Андрія Кузьменка розкрив її голос у повній мірі. Скрябина, не являюсь фанаткою, і, якщо говорити чесно, це перша пісня, яку я знаю. Вона мені чомусь дуже запала в душу. Не то, щоб я... Я не зовсім розумію смисл силу свого віку, но дуже задіяло мене, тронуло. Втім, без нагород зі сцени не пішов жоден з учасників. Окрім квітів та оплесків, всі отримали почесні відзнаки, сертифікати та цінні презенти. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Операція «Порятунок». У Кам'янському поліціянти врятували від загибелі собаку, яка, ймовірно, потрапила під колеса автівки. Тварину з травмованим хребтом на узбіччі дороги знайшла небайдужа місцева мешканка. У цей час повз проїжджали поліціянти, які патрулювали один з районів. Тваринку загорнули у ковдру і доставили до ветеринарної лікарні. Нині ж долею чотирилапого опікується місцевий притулок для тварин. На цьому це все. Бажаю вам гарного весняного настрою. Та нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте!